На Килимі у рідній спортивній школі йде тренування юніорської збірної Дніпра з художньої гімнастики. Шестеро дівчат наполегливо відточують нову програму із м'ячем. Синхронно та граціозно гімнастки відшліфовують складні технічні елементи. 14-річна Емілія Лавринець зізнається, поки не все виходить, проте ще є час виправити помилки. Поки не все, але ми стараємося добре працювати, щоб все було ідеально. Так як карантин помішав нам хорошо тренуватися, то приходиться наверстувати все зараз. Головне, потрібен командний дух, щоб команда працювала вместе і ніхто нікого старався не підводити. Партнерка Емілії по команді Любов Козакова розповідає, вони тренуються щодня двічі на день. Іноді проводять у залі до 7 годин. Бо аби обкатати нову програму, треба врахувати кожну дрібницю. Будемо міняти скоро упражнення з м'ячом. Ставить новую программу. На следующие соревнования должна быть новая программа. Меняется музыка, повышается сложность мастерства. І елементи іноді міняються. Ось так елегантно сісти на шпагат для майстерки спорту України Анастасії Валентірової – не проблема. Зараз на тренування 16-річна гімнастка більше уваги приділяє вправі із м'ячем. Досвідчена спортсменка каже, на домашній чемпіонат України покладає особливі надії. Я сподіваюся, що я за цей місяць максимально підтягнуся і вийду в форму. Я дуже рада, що ми проводимо в Дніпрі, і те, що у нас построили новий зал, великий і удобний для проведення таких масштабних соревновань, як чемпіонат України. І сподіваюся оправдати свої надіжди, надіжди тренера і виступити краще, ніж я звичайно виступаю. Сподіваються на медалі у групових правах і тренери наших гімнасток. Кажуть, ось тільки б вистачило часу набрати до змагань оптимальну спортивну форму. А це дуже непросто. Ми, як би, законодателі моди в групових упражненнях. Завжди всі такі соревновання у нас призовими містами. Надіюсь, в цей раз, тим більше вдома. Это должно получиться. Вот сидим в зале с утра до ночи, хотя время у каждого тренера ограничено, но в этот маленький промежуток, что сейчас дается на тренировку, стараемся по максимуму. Чемпіонат України з художньої гімнастики пройде у Дніпрі в новому спорткомплексі «Олімпійські резерви». Змагання триватимуть з 1 по 4 лютого. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».